Спустя майже 2 роки Тимон Коляшинський нарешті зміг перебити свій перший С5 АВГ по 3х3, зробивши середнє 4,84. Як завжди, це дуже цікаві і розумні збірки Тимона, тому давайте не тягнути час і приступати до їх аналізу. Перша збірка 4.13, найшвидша, реально гарна, майже САП-4, але цікаво, що в ній не було чогось такого надзвичайного. Але є деяка одна розумна штука. І так, почав він не з X-креста, не з XX-креста, а просто з хреста. Але передбачив, що ось ця пара, точніше зафорсив її в триходівку після цього. Тобто збирає ось ці ось два елементи, в нього залишається цей тут, і він підставляє його знизу, і одночасно ставлячи ось ці елементи для утворення триходівки. Заганяє ось таким фінгертриком цікавим ось цю пару. І напевно він знає, що ось ці два елементи в нього будуть тут. Тому що одразу після вставки триходівки назад він утворює ось цю триходівку вліво. І тут отримує таку ситуацію, що в нього два елементи FTL зверху з різних пар. Пари діагональні, інші два елементи тут в якомусь непонятному стані. Що за таке? Ну, виглядає трохи так собі. Більшість людей тут, напевно, зробила б зелено-червону. Ось так ось загнали б її. Але це, ну, трохи не найкращий варіант. Тому що Тимон знає, як тут можна було зробити по-розумному. І він збирає спочатку цю пару, розуміючи, що він утворить готову пару цим. І потім просто стандартно заганяє її сюди. Виходить на семиходовий OLL. І на сімірку, тобто на R-perm без довороту. Нічого грандіозного в цій збірці не було, окрім як розумного рішення останніх двох пар. Ну, і все рівно ця збірка 4.13. Дуже швидко. Тут аж 57 рухів, що для Тимона трохи більше, ніж зазвичай, але майже 14 ТПС. Це реально сильно. Друга збірка 5.18. Не настільки швидка, але в інспекції ми бачимо дуже цікаву картину. В нас тут ось такі ось блоки, які утворюються, і можна збирати як з помаранчевого, так і з синього, так і з білого. Але Тимон зазвичай збирає з білого або жовтого, коли може. Потім ось цей ось великий блок, з яким невідомо, що можна зробити. Ну і що ж, як це взагалі можна нормально вирішити? А насправді дуже цікаво. Це дуже розумний хрест, який мені надзвичайно подобається. Тимон робить ось так. Він під'єднує цей блок сюди рухом D, робить RV-штрих, F2, для того, щоб утворити ось цей блок, але його ребро фліпнуте. Але він все рівно його під'єднує і опускає цей блок. І здавалось би, що це таке? Як можна таке утворити? Це ніколи не можна утворювати. Але дивіться ось, що. Він робить ось так, для того, щоб загнати це ребро, тобто замість того, щоб робити так і загнати його, він робить ось так і заганяє його через следж, виганяючи це ребро, покращуючи його орієнтацію і просто заганяє його з лівої руки. Як вам таке? Це не так дивовижно, як це виглядає. Точніше, навпаки, це не виглядає так дивовижно, як це є, але це дуже розумний хрест. І закінчує свій Double X-Cross, який прям мені дуже підняв настрій. І потім, звичайна збірка, тут можна було в теорії щось придумати цікаве, але він цього не зробив. Зібрав цю праву пару, вийшов на ліву пару, яку сформулював ось таким ось следжем. І ось тут, до речі, цікаво, що це VLS, який можна ось так ось зібрати. Але під час F2L помітити це досить важко, враховуючи, що він вже був під час вже робіння F2L і заганяє ще раз лівим следжем, щоб отримати ZBLL, отримує рибку. На рибці робить просто рибку зліва і отримує правий N-perm, який ТПСно швидко робить. Закінчує цю збірку за 5.18 з ТПСом 11,5, 60 рухів. Ну, початок був дивовижний, а продовження, на жаль, звичайна збірка з трохи так собі удачею у вигляді останньої пари і у вигляді ПЛЛ. Третя збірка, 4.17, яка пішла в зачот. Це, дуже сильно, майже САП-4 в зачот. І скрамбл тут теж досить цікавий. А те, що Тимон з ним зробив, ще цікавіше. Він, звичайно, опустив ось цю штуку сюди, після чого поставив це ребро сюди, тому що ось ці два ребра, вони неправильно поставлені, якщо ви бачите. Ці два протилежні, а ці вони суміжні. І якщо ви поставите ребро сюди, то воно опиниться ось тут, після алгоритму. Він це зрозумів, ось так поставив.
І я, дивлячись на цю ситуацію, думав, ага, він загоне цей кутик сюди, щоб утворити триходівку. Загоне цю триходівку туди назад. А, і потім в нього виходить ось така ситуація ще є, щоб утворити псевдотриходівку, і він її вставить. Ні, так не треба робити. І отримує щось далі. Але ні, він так не зробив. Він зробив це ось таким чином. Загнав цей кутик одразу сюди, точніше сюди, вставляючи це ребро сюди. Тобто псевдопара. Після чого загнав цей кут сюди, виганяючи ось цей фліпнутий, і закінчуючи свій double x-cross. Тут у нас, звичайно, є загнаний кутик, що не ідеально, але з цим можна щось зробити. Але тут важко знайти якесь псевдорішення, тому він просто збирає стандартним способом, утворюючи ось ці ось, заганяє їх назад ось таким чином, і утворює тут ZBLL, це досить легко робиться. І тут, до речі, можна побачити таку просту ситуацію, одну з найпростіших winter variation випадків. У нас, до речі, є відео по гарним, корисним winter variation випадкам, ссылка в описі. Тут ми просто можемо зробити півпав і загнати, і отримати вісімку. Але він цього не зробив, тому що він швидко крутив, і одразу заганяє, отримує рибку. І в теорії він міг би просто зробити цю рибку звідси і отримати ту саму вісімку, просто не скоротивши рухи, але ні. Він зробив U, зробив рибку зліва, і знаєте, що він отримав? Лямбду. Дещо краще. Звичайно, якщо б він миттєво зарекогнайзив Winter Variation, то, напевно, гепером був би кращим, але рибка в лямбду — це надзвичайно швидкий і приємний LL. Таким чином він отримав 4.17 з 55 рухами, що для нього непогано, але це не надзвичайно мало рухів, як для нього. І знову ж таки 13.5 ТПС. Вау! Зазвичай Тамон так швидко накрутить. Видно, він дуже хоче повернути собі VR. Четверта збірка, 5.16. Вона була з зеленого, але ми, як завжди, переводимо все на білий. Я вже не буду це повторювати, чесно кажучи. Збірку робить він ось таким ось чином. Ставить ці елементи на місце. Це ребро сюди. І до нього під'єднує ось ці ось ребра. Але він таким чином вижинає ось цей блок, який міг би бути частиною цього X-кросу. Але в нас все ще є ось це ребро. Тому він ставить сюди це ребро. Рухає хрест. І миттєво просто заганяє це ребро сюди, слідкуючи за цією парою. Тут можна було б зробити UV2, але D2 простіше і немає великої різниці, у вас зібраний лівий слот чи задній слот. Він збирає ось цю ситуацію, потім переходить до цієї задньої. І далі вирішує зробити ось цю. Можна було б зробити з перехватом, але ні, він вирішує зробити следж. І ось так ось її зібрати. Виходить на такий собі OLL, більшість людей його не любить, але він бачить дещо цікаве. В нього непогана перемотація куточків, якщо б це був ZBLL. І якщо він зробить комутатор на три ребра, ось такий ось, то він отримає ось тут ось зібраний блок. І тут теж зібраний блок. І це досить очевидно для топових куберів, що це буде ось цей ZBLL, який вирішується лише за 10 рухів. Ось так ось. Він миттєво його робить, довертає і закінчує збірку. 5.16. Це, звичайно, не найкраща збірка в світі, але початок був цікавий і кінцівка була теж досить крута. Це було 59 рухів, знову ж таки, трохи більше, ніж в нього зазвичай, але це тільки показує, що він на таких не найкращих збірках все рівно дуже гарно себе показує. І 11.5 ТПС. П'ята збірка — 5.27. Якщо б ця збірка була б найкращою, а це я вам розповім після неї, тому давайте спочатку подивимося, що ж тут трапилось. У нас досить цікава ситуація. Ми бачимо ось такий ось непоганий білий хрест. І можна ось таким ось чином поставити на своє місце ось ці елементи і їх ребро. Логічно потім запхати цей кути, цей ребро сюди. І далі Тамон вирішує вставити це ребро вниз. Але чомусь він в якийсь момент розуміє, що тут можна дещо цікаве зробити. Повертає цей рух F. І робить ось так ось, утворюючи цей блок і вставляючи це ребро сюди.
зараняє його ось так. І таким чином магічно робить Double X-Cross. Вау, що за чудо. І знову має схожу ситуацію, коли діагональні пари по-різному орієнтовані. Зазвичай це так собі, але він хлопець розумний, нормально це вирішує. Ставить їх так. Тут, я не знаю, чому він не зробив следж, враховуючи, що в нього якби усі ребра не орієнтовані, але буває, напевно, швидко збирав. І следжі вони можуть іноді псувати якби флоу. І збирає ось цю ось ситуацію таким дивним, цікавим методом, так скажемо, формулою. Він робить, тут він робить ось так ось, і робить ось таку формулу. Хоп, хоп, і заганяє. І це був ZBLS. ZBLS іноді, особливо для таких ситуацій без орієнтованих ребер, вони виглядають як якась магія через РВ. Але, ну, да, таке є. І після цього зробив ZBLL. Це один з таких досить неприємно виглядаючих ZBLL-ів, але як алг він досить гарний. Ось так ось виганяємо, потім зганяємо і збираємо просто цей FTL. Вуаля! Ітого 55 рухів, 10,5 ТПС. Могло бути краще, тому що в нього там трохи не ідеальні переходи між етапами були, в сенсі трохи локаписто, але так, по мінімуму. Ітого АВГ 4,84, новий рекорд Європи. Могло бути краще, але наскільки? Якщо б він в останній збірці зробив би best, тобто 4,13 або краще, то це була б 4,59. 4,49. На одну соту гірше, ніж ВРВГ. Уявляєте, як би це було прикро зробити на одну соту гірше, ніж ВРВГ, враховуючи, що це було б для нього ПБ на 30 секунди? В мене є одна класна новина. Ми для вас підготували ще декілька крутих розбірів АВГ-шок Тимона, тому що в нього завжди є якісь круті трюки, розумні речі, всякі блокбілдинги і так далі. Тому їм гріх не поділитись. Ну а ви в коментарях можете написати, які з його трюків вам найбільше подобаються. В нас на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, до скорих зустрічей. Бувайте! Хвалю його більше, ніж його мама.